з 11 лютого на календарі. До кінця тижня лишився всього один робочий день. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. 8 могил радянських військових зруйнували працівники комунального підприємства. Внаслідок ДТП на Житомирщині загинули 3 людини. Чиновники міськради планують провести тестові електронні закупки цього місяця. Житомирський фотограф колекціонує світлини, на яких зображені військові АТО. Про ці та інші новини говоримо далі. 8 могил радянських військових зруйнували сьогодні працівники комунального підприємства. Виною усьому стала звичайна необережність. Працівники проводили планову вирізку аварійних дерев, не розрахували з траєкторією падіння та пошкодили могили на Смолянському військовому кладовищі. Планова зрізка аварійних дерев на кладовищах – начебто пересічна подія. Однак наслідки роботи комунальників на Смолянському військовому кладовищі вражають. Неправильно прорахована траєкторія падіння дерев призвела до 8 повалених могил радянських військових. Директор спецкомбінату, яке проводило обрізку, запевняє, що це незначні пошкодження, а інакше зрізати дерева, не завдавши шкоди могилам, ніяк не вийшло б. Валиться спочатку одне дерево, воно по товщині товще, чим ці могилки, ви бачили. І на це дерево з усіх сторін, якщо звернули увагу, ложиться дерево. Бо якщо окремо різати по кожному дереву, там зараз пошкоджено незначне пошкодження 8 могил, а там було б цілих 30 могил. Дружина загиблого героя, військовослужбовця, похованого на Смолянському військовому кладовищі, шокована від такого ставлення до загиблих воїнів. Просто прийдуть роки і поб'ють могили наших чоловіків. Вони теж захищали свою землю, своїх рідних, близьких, свою країну. Як можна так відноситися? Просто на голові не вкладається і все. Ну, мені кажеться, що люди повинні думати про це. Що вони роблять, де вони роблять. Потрібно, щоб кожного була якась відповідальність за свої дії. Я, ну, час прийти навіть на могилу до свого чоловіка і бачить це все. Там же теж є, я так думаю, рідні, і їм теж не байдуже. Однак директор спецкомбінату запевняє, що по завершенню планової роботи вони відреставрують усі пошкоджені могили. Ці могилки військових, це з кирпича вони зроблені, ми їх реставруємо. І прилашу у телебачення вас всіх, скажу, ось ці могилки були отакі, ось вони такі стали через неділю. Ну, після того, як зріжеться дерево, і ми зобов'язані їх зрізати. Бо якщо ці дерева падали при буревіях, і там гуляли люди, чи просто проходили діти, чи ще там когось прибило. Це було б ЧП, а це просто планова робота. За словами Василя Харченко, за тиждень усі розбиті могили приведуть у порядок. Уся знімальна група СК1. За даними управління охорони здоров'я, облдержадміністрації, за останню добу в області на грип та ГРВІ захворіло 1301 особа. Із них дітей 665, дорослих 636, вагітних жінок – 5. Смертей від грипу та його ускладнень не зареєстровано. Показник захворюваності становить 85,5 на 10 тисяч населення, що на 9% нижче епідемічного порогу. Нагадую, що в Україні діє гаряча лінія з питань грипу та ГРВІ. В МОЗ України розпочала роботу гаряча лінія «Антигрип». Тож, якщо відчуваєте, що занедужали, а до лікаря з певних причин не можете потрапити, можете телефонувати на гарячу лінію «Антигрип» 0800 801 333. Житомир звільниться від корупційних тендерних схем. «Прозора» – пілотний проект електронної системи публічних закупівель, що дозволяє онлайн продавати державі. Місто планує випробовувати цю систему вже цього місяця. Більше розповість Дмитро Клименко. Система електронних держзакупівель – манна небесна для борців із корупцією. Адже коли вплив чиновника на грошові потоки мінімальний, ризик корупції теж мінімальний. Конкуренція, де не присутній чиновник, а є електронний торговельний майданчик, де всі покупці
і всі продавці бачать один одного і готові сперечатись в чесний спосіб. Це є набагато цивілізованіший шлях. Розробники цієї системи сьогодні презентували її для розпорядників коштів міської ради. Прозоро містить декілька електронних платформ, де відбуватимуться закупівлі. І це є запорукою конкуренції. Ці моделі мають право вибору. Перше запитання одразу, яке мені задають, яким чином вибрати, через кого працювати. І тут немає однозначної відповіді. Найголовніше, що ви маєте це право. Ніхто вам не може диктувати, з яким майданчиком вам працювати. Сьогодні все більше розпорядників державних грошей переходять на електронні закупівлі. Це сприяє залученню нового бізнесу до цього процесу. Звичайно, одразу з'являється інтерес бізнесу, тому що бізнес, ну, він дуже раціональний. Там, де він бачить для себе вигоду, там, де він бачить, що ринок відкритий, там, де він бачить прозорі правила гри, він одразу готовий йти. Чиновники міськради планують провести тестові закупівлі цього місяця. Сподіваються, що звинувачень у корупції не буде. Один чи переможець. У всіх інших є питання, чому не я? Тому що там є, наприклад, якісь корупційні складові починаються, потім є якісь перевірки, які небажані нам. І це теж наш час відволікає. Деякі посадовці вбачають ефект від впровадження системи не таким райдужним. Завдяки цій системі там зекономлено 300 мільйонів гривень державних коштів, то це говорить про те, що, мабуть, було неправильно зроблено саме планування закупівлі. Крім того, є нюанси, які поки що не враховані у проєкті закону про електронні закупівлі. Зокрема, аварійні роботи комунальних підприємств передбачити не можна, а за новим законом повинні. Для цього водоканал должен спланувати, які можливі аварійні ситуації, і закупити наперед ці матеріали, тому що йому прийдеться 5 днів проводити електронні торги. Тобто от аварійні ситуації, хотілося б якось, щоб вони були обговорені. За словами чиновників, на відміну від попередніх спроб навести лад у цій сфері, нові реформатори хоча б йдуть на контакт. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1. Житомиряни зареєстрували петицію, в якій просять зробити нічні тролейбусні маршрути. На що заступник міського голови Дмитро Ткачук сказав журналісту сайту «Житомир.Тудей», що це абсолютно реально зробити. І більше того, вже планується. Це реально зробити, але потрібно починати ближче до літа, тому що у зимовий період актуальність у рази менша. Ми думали про це і розраховували впровадити. Однозначно, вартість квитка буде дорожчою, інтервал руху буде не таким системним, але якщо люди чітко знатимуть, коли прибуватиме тролейбус, то й будуть користуватися ним, сказав Ткачук. На 167-му кілометрі автодороги Київ-Коваль за участі легкового авто і газелі трапилося ДТП. Внаслідок ДТП загинули керманич Ауді та його 20-річний син-пасажир, а також водій газелі. Більше у сюжеті. Близько 10-ї години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із потерпілими на 167-му кілометрі автодороги Київ-Ковель поблизу села Літки Лугинського району. Близько 9:30 на автодорозі Київ-Ковель сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Audi та автомобіля Газель. За попередніми даними, водій автомобіля Audi не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Газель. В результаті дорожньо-транспортної пригоди троє осіб загинуло та одна особа отримала тілесні ушкодження. Автомобіль Audi, яким керував 49-річний олевчанин, зіткнувся з газеллю, водій якої – 57-річний житель Коростеня. Внаслідок ДТП загинули обидва водії та 20-річний син керманича Audi. Ще один 19-річний пасажир газелі з тілесними ушкодженнями госпіталізований до лікарні. Усі причини та обставини будуть встановлені у ході розслідування. Поліцейські звертаються до водіїв транспортних засобів за різкого погіршення погоди по можливості утриматись від поїздок на власному транспорті, особливо на далекій відстані. Олександра Прудникова за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області. Гуртожиток за адресою площа Польова, 14, вже другий тиждень потерпає. Будинок відключено від водопостачання. Що сталося і чому страждають мешканці, дізнавався Дмитро Клименко. Всім привіт, мене звати Дмитро Клименко, це Житомир в прямому ефірі. Я зараз знаходжусь на Польовій біля будинку площа Польова, 14, і тут вже дві неділі немає води. Це ось будинок, 9-поверхівка, тут мешкає понад 1000 людей. Як вас звати? Михайло. Михайло, розкажіть, яка у вас ситуація і чому така проблема? Ситуація, що у нас вже другу неділю немає води в будинку, бо затопило пів підвала, а прорвало трубу. Щоб її полагодити, не можуть відкачати воду з підвала, бо криничка зійшла чи що, і вода не збігає. І нашу другу неділю вже кажуть, роблять. І сьогодні результат, приїхали, щось будуть лагодити.
Це перший раз за два тижні? Ні, не перший раз, це вже раз третій приїжджали. Приїжджали, відкачували воду. З день вони щось відкачували, але не могли відкачати і поїхали. Потім вони приїжджали ще разів два. І теж щось вони не полагодили, і сьогодні приїхали. Я зрозумів. Це десь в підвалі вони зараз працюють, так? Да? Ні, вони працюють за домом, кринички ці. Чистять, так? Чистять. І, ну, кажуть, що немає стеку, бо труби якісь роз'їхалися, пішов у ґрунт. Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто у вас майстер? Вон стоїть. Який, як він виглядає? Немає. Немає його? Ну, в ямі. В ямі майстер, так? Да? Самий старший в ямі. Добрий день. Це цей колодязь забитий? Моча встать, а? Я вас запитую, це моя робота. Не втікайте від роботи, опасна робота. Хорошо. Всі нервові такі, всі нервові такі. Люди другий тиждень сидять без води і всі кричать. На дверях будинку оголошення Житомирського РЕМу. Адміністрації ОСББ про те, що надійшов лист від Житомирського РЕСу, що там багато несплачених рахунків. А це ось лист від водоканалу, такий собі лист щастя, що на лютий 2016 року заборгованість є дуже велика. Тут і по 2, 3, 4 тисячі. Як вас звати, представтеся? Бондарчук Зіна Йосипівна. Розкажіть цю ситуацію, значить, що там? Значить, там в Яру, як ви бачили, порив каналізації центральної. 25 січня ми повідомляли про це Житомирводоканал, що там порив. І водостоки наші, каналізаційні колодці стоять повні. І їхали вони до нас, ніяк не могли приїхати. Приїхали тільки... Скільки днів немає води, значить 1 лютого ми змушені були відключити воду, тому що якщо вода йде, каналізаційні колодці повні, стоку нема, і наш будинок, підвал затоплюється повністю фекаліями. 5 лютого вони приїхали. 5 днів. Побули час, два, нічого не могли зробити. Потім приїхали, я писала листи на міську раду, і на муніципальну розвідку, і в водоканал, щоб нам відкачали фекалії. Ми 6-го самі насосом своїми силами відкачали з підвала. За те, що ми 4-го дали людям воду самі в четвер, включили знову воду, затопили знову. А в нас там задвіжка на холодну воду, туди треба по пояс потім входити. Да, і перекривати. Да. Значить, ми 6 лютого відкачували цілий день воду з підвала, щоб висушити знову підвал. До нас водоканал приїхав 8-го, бо вже не пам'ятаю. Понеділок. Ні, 8-го понеділок, вони, правда, працювали цілий день, нічого не зробили. 9-го, 10-го їх не було. Ми вчора, в середу, 10-го, змушені були опять дати воду хоч на час людям. Uh-huh. Знову затопили підвал, на сьогоднішній день підвал повний. Сьогодні я поїхала знову в Житомирводоканал до головного інженера, він сказав, що дасть техніку. Але я писала гарантійний лист 2 лютого, що прошу відновити, провести аварійно відновлені роботи і що я оплату гарантую. Що я навіть його... Тобто за те, що вони роблять, ви оплатите? Я навіть не знаю, чи є воно, але я вже написала гарантійний лист, що ви мені його встановіть. Ну, нам говорили, що є більш важливі справи, є де на Щорса Ветутіна порив ще, ну, я не знаю, більш які важливі справи, якщо у нас 233 сім'ї, це почти 700 чоловік проживає, сьогодні 11-й день люди без води. Де воду берете? Брали в колонці, 2 дня в гаражах, колонка зламалась, люди вже хто куди йде, чи вони не перекрили, бо теж вже втомились КАМАЗу. Ну, хто купляє, хто з відрами, хто куди ходить. Міськраду зверталися? Так. Да. Що казали вам там? Ну, поки там всі по кругу розбирались, бігали, казали, що почекайте, потерпіть, що є аварії там. Така ситуація в цьому будинку. Це Дмитро Клименко, Житомир в цьому ефірі.